Він мав 10 тисяч гривень заощадження, як сам казав, на старість, але в Україну прийшла війна. 85-річний роман Німис Прикарпаття вагався недовго. Увесь свій скарб до копійки пішов і віддав на потребу українських військових. Свій учинок старенький пояснив просто каже дуже добре, розуміє українських воїнів, які захищають на сході батьківщину, оскільки сам з молоду воював за її України незалежність. 85-річний пенсіонер Роман Німий, зустрічає на своєму робочому місці. У Бурштинському музеї визвольних змагань каже старенький, він працює не за гроші, за покликанням, адже замолоду пройшов у півське підпілля та десятирічне Сибірське заслання. Був я зв'язковим Роман Олексійович. Добре, пам'ятає своє бойове минуле. Тож, як ніхто розуміє, тих, хто нині, ризикуючи власним життям, боронить країну. Ми маємо дикого сусіда. Вони не можуть, щоб вони не були завойовники. Коли Роман Олексійович дізнався, що бійцям у зоні АТО катастрофічно бракує не те, що важкої техніки, а навіть засобів захисту, він не вагаючись віддав волонтерам усі свої заощадження: 10 тисяч гривень. Але як я дивлюся на тих молодих хлопців, котрі гинуть, то для мене було би, каже, просто незрозуміло. Як я можу тримати ті гроші, буде ще, я ще да. Я приклоняю перед ними голову, Бо я прийшов також, той тернистий шлях. Я прийшов, і я горжуся, що є такі юнаки. Друзі старенько, навіть не намагалися переконати залишити буде пару копійок при собі. Я йому сказав, пане Роман, це велика сума. Може, які заощадження зробили собі на старість, а не знаємо, яка старість буде? Я знаю, що я роблю. І Мене це не дивувало. більше не хотів нічого говорити. рідту. Ну, він надзвичайно скромна, порядна людина, і напевно він не хотів цього афішувати. Можливо, його би хтось відмовляв. Можливо, він просто не хотів слави і якогось гонору. Десять тисяч Романа Німого волонтери витратили на бронежилети і тактичну амуніцію для 128-ї бригади. Але пас Прикарпаття Спецкор 2+,2.